Дивіться, за мить винуватцю одеської аварії загрожує до 10 років тюрми. Сьогодні обратимуть запобіжний захід. З'явилося моторошне відео моменту ДТП. В Парижі чоловік із ножем напав на перехожих, семеро постраждалих, серед них туристи. Домашнє насилля, з ним щодня стикаються сотні українських жінок. Як не терпіти наругу та як діють мобільні бригади допомоги? В Умані зустрічають єврейський Новий рік. Як пройшов перший день святкування, дивіться у прямому включенні. Сотні затриманих у Росії, відбулися акції проти пенсійної реформи. Восьма 45. Факти починають новий інформаційний тиждень. Доброго ранку. В інтернеті з'явилося відео смертельної суботньої аварії в Одесі. На камерах спостереження видно, як некерований БМВ на величезній швидкості вилітає на трамвайну зупинку. Люди просто не мали шансів відскочити. На відео з іншої камери видно, як за секунду до цього машина пролітає на червоний і змітає автівку, що повільно виїжджає із перехрестя. Сьогодні суд обиратиме міру запобіжного заходу для Олега Семеренка, винуватця аварії. Прокуратура Одеської області просить арешту без прав. Права на заставу і вилучення автомобіля. Водію загрожує до 10 років в'язниці. Щодо постраждалих, то найважчого вдалося стабілізувати. Його особу досі встановлюють. Ще один постраждалий – курсант із переломами ніг у військовому госпіталі. Самого водія Олега Семеренка з лікарні в неділю забрали правоохоронці. Він у СІЗО. Про результати аналізу крові на вміст алкоголі досі нічого не відомо. Похорон двох загиблих у ДТП оплатять із міського бюджету. 27-річний водій раніше вже потрапляв в аналогічну ДТП, тоді на зупинці, на щастя, людей не було. На передовій доба минула без втрат серед українських військових, але ворог гатить на усіх напрямках. Яка ситуація на фронті, детальніше розповість наш Денис Розенков, він з нами наживо. Денисе, вітаю, вам слово. Доброго ранку, Анастасія. Почну з добрих новин. Втрат серед військовослужбовців об'єднаних сил протягом доби допущено не було. Втім, ситуація тут, на Донбасі, залишається напруженою. За минулу добу противник 25 разів відкривав вогонь по позиціях наших військ. При цьому двічі застосовувалося озброєння, заборонене мінськими домовленостями. Географія обстрілів майже уздовж усієї лінії розмежування. Під вогнем Кримське, Золоте, Світлодарське, Південне – Верхньоторецьке, Красногорівка та Мар'їнка. Крім того, з мінометів калібру 82 мм ворог обстрілював позиції об'єднаних сил поблизу населених пунктів Водяне та Лебединське на Маріупольському напрямку. Також українська розвідка повідомляє, що у неділю було поранено 4 бойовиків російсько-окупаційних військ. Я вона впала на дерево внаслідок взриву 120-ї міни, яка була, ну, на нашу думку, задіяна на осколкове, тобто іде якби протипіхотне, тому що вона була не глибина. Також протягом від початку вже поточної доби противник двічі обстрілював позиції об'єднаних сил на Маріупольському напрямку в районах населених пунктів Водяне та Широкіне. Вогонь вівся з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Зараз обстановка спокійна, в час шкільного перемир'я. Ну, раніше обстрілювалося мінометами, крупнокаліберними ДШК. Зараз спокійніше набагато. Напередодні ж у зоні проведення операції об'єднаних сил із професійним святом українських розвідників та танкістів вітав міністр оборони Степан Полторак. Кілька десятків чоловіків та жінок, що служать у цих підрозділах, отримали почесні грамоти, а також нагороди, козацький хрест, а також медалі за звитягу та вірність. Я дякую за вашу мужність і героїзм. Я дякую за вашу самовідданість і те, що ви з першого дня знаходитесь в строю. І ризикуючи своїм життям, ризикуючи своїм здоров'ям, ви зупинили ворога. На цьому це поки вся інформація, що ми маємо на цю годину. Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією тут, на Донбасі, студія. Я вам дякую. Це був Денис Розенков, наш кореспондент із передової. Додам, що міністр оборони також заявив, що усі танкові бригади української армії повністю укомплектовані, а можливий дефіцит танків готові у будь-який момент поповнити із резерву. За словами Степана Полторака, крім вирішення проблем із комплектацією підрозділів танками, нині відбувається ще активна модернізація техніки, зокрема приладів нічного бачення та засобів зв'язку. Привітав танкістів зі святом і президент Петро Порошенко на своїй сторінці у Фейсбук.
поділився відео стріліб українських танкістів на полігоні і назвав їх уособленням міці, бойового духу та невичерпного оптимізму. Семеро людей постраждали під час нападу озброєного ножем чоловіка в Парижі. Спочатку він накинувся на відвідувачів кінотеатру, потім на людей, які були на сусідньому майданчику та на перехожих. Серед постраждалих двоє туристів із Великої Британії. Поранення чотирьох осіб оцінюють як важкі. Нападника затримали, за попередніми даними, це виходець із Афганістану. Крім ножа, в нього знайшли і залізний прут. Знову бомби та загибель цивільних. Російські літаки та авіація сирійського диктатора Асада здійснили нещадний авіаналіт на провінцію Ідліб. Напад став наймасовішим за останній місяць по півдню провінції, який контролює збройна опозиція. Завдали понад 60 ударів. Вже відомо, що серед жертв є жінка та двоє дітей. Бомби поцілили у кілька об'єктів, серед них був підземний шпиталь, його зруйновано. Побої, приниження, моральні знущання. Щодня сотні українських жінок стикаються із домашнім насиллям. За рік майже 150 тисяч звернень до органів соцзахисту. Це лише п'ята частина із реальних цифр, кажуть фахівці, бо більшість жертв боїться і терпить. Аби не терпіли, рік тому хвалили закон про запобігання домашньому насильству і створили спеціальні мобільні бригади. Як вони допомагають і куди звертатися, якщо над вами знущаються? Дивіться далі. Чи можете ви передбачити, коли він таким буває, після яких подій? Інколи так, інколи, коли я знаю, що в нього, наприклад, має бути напружений день на роботі, я вже на себе налаштовую на те, що він прийде втомлений, а ця втома злий, роздратований, і це буде відображатися на нас. Тетяна та Ольга працюють у мобільній бригаді соціально-психологічної допомоги і демонструють діалог жертви з фахівцем. Працюють майже рік і хочуть, аби про такі бригади знали якнайбільше жінок і дітей, та й чоловіків, які теж стикаються з насиллям. За цей час бачили всяке. Сварки і бійки найчастіше виникають через побутові речі і ревнощі. Закриваються ворота, закривається на ключ до. І з лівої, отак, з лівої сторони лежить молоток. Він бере цей молоток і починає мене бити. Тобто, в якийсь момент, я випрыгнула із вікна. Ця жінка не побоялась змінити своє життя. Нині разом із дітьми вона в місті, де її не знайде кривдний чоловік. Якщо б не цей центр, я б залишилась, во-первых, без дітей. І я б не знала, що це в кращому випадку. Хто-то із нас би залишився ли інвалідами, це теж, мабуть, в кращому випадку. Думки про самогубство відступили, тепер Оксана хоче жити. Не можна мовчати, треба на своїй ситуації кричати, треба звертатися, тому що так жити не можна. Уже кілька років 28-річна Оксана живе в шелтері або притулку, куди втекла від чоловіка. Жінка згадує, не було і дня, щоб він не піднімав руку. Коли вже не сила було терпіти, звернулася до соцслужб, які направили її в центр. Нині з Оксаною і дітьми працюють психологи. Тут є тривожна кнопка. И если попадаются такие ребята-агрессоры, которые там какими-то путями находят адрес, то здесь оно достаточно защищено, и гвард, охрана приезжает там в течение нескольких минут, и не было ни одного случая, чтобы здесь произошел какой-то такой несчастный случай. По Україні працюють 46 мобільних бригад, викликають їх телефоном. Фахівці спілкуються з жертвами насильства, радять, куди звернутися по юридичну чи соціальну допомогу. З 2015 року в них понад 41 тисяча виїздів. Щоб вони розуміли, що насильство – це погано, що насильство – це не є та річ, якої треба боятися і соромитися, що це не є сміття, яке треба ховати в хаті, яке не можна виносити, це треба про нього говорити, треба звертатися про допомогу. Заступник міністра соцполітики стикнулась із насильством у родині своєї подруги. На жаль, деякі молоді жінки приймають стиль життя батьків і вважають побиття нормою навіть у 21 столітті. Як правило, у них занижена самооцінка. Страждають від цього й діти. Бійки в родині вони важко переживають, але потім можуть відтворити у своєму житті. Бригада дає шанс розірвати кільце насилля, але й жертви мають попрацювати над трансформацією свого життя. Тільки вона в силі його змінити. А зміни приходять через те, як вона буде працювати над собою, працювати над усвідомленням рішень, працювати над розумінням того, що відбувається з нею, відбувається те, що з дітьми, взагалі яка ситуація в родині. Олена Астахова, Христина Венгеліускайте, Данило Тузов, Денис Синєєн, Факти, ICTV.
В Умані хасиди зустріли єврейський Новий рік. На святкування Рож Гашана, так він називається, прибули майже 30 тисяч паломників. Зустрічають хасиди 5779-й Новий рік. Гулятимуть 3 дні до 11 вересня. Наша Наталя Жуковська теж долучилася до єврейського свята і зараз розповість детальніше. Наталю, я вас вітаю. Чи все спокійно в місті? Як відбуваються взагалі святкування? Вітаю, Настя. Ми знаходимося неподалік могили духовного наставника євреїв, цадика Нахмана. Вчора тут хасиди зустрічали новий 5779-й юдейський рік. Були всюди масові гуляння, і їхні наслідки ви можете бачити ось позаду мене. Гори сміття тут справді всюди. Скажу чесно, таке враження, що це не центр міста, а частина одного з сміттєвих полігонів. Від ранку тут працюють всюди двірники, як зізналася нам пані Ніна, за 8 років роботи такого безладу вона ще не бачила. До того ж, сміття з-під під'їздів не вивозилося впродовж 3 днів. Це перший год такий бардак, це бардак називається. Це взагалі, ще такого не було. А ще ось як будуть виїжджати, скільки ще мішків накидають, що тут де робиться. Буває, з балкона кидають і виносять, буває, туди летить. Добре, що хоч не на голову. Самі паломники вже від ранку у молитві дізнатися, як вони зустріли Новий рік, нам не вдалося, бо сьогодні щось на зв'язок з шабату. Такі традиції свята. Але знайшлися й говірки віряни. Сьогодні в праздник не можна нічого по телефону, ні сигарети курити, нічого не робити. Сьогодні, завтра, два дня праздника, як в суботу. А, вот. Шабат. Да, да. А ви чого говорите з нами? Ну, так уже. За традицією, сьогодні будуть масові купання в озері, окрім молитви, аби змити всі гріхи, які накопичились за минулий рік. У поліції звітують, грубих порушень не зафіксовано. Дехто звертався з приводу втрати документів та крадіжок. Вже завтра паломники мають повертатися додому. Наразі це вся інформація. Настя. Я вам дякую. Це була Наталя Жуковська, наш кореспондент, про Умань після святкування єврейського Нового року. Хрещатик до обіду сьогодні перекритий. Майте на увазі, хто збирається до центру столиці. До 13 години на центральній площі країни комунальники демонтовуватимуть спортивне містечко, тож транспорт не пускатимуть від Хрещатика до вулиці Івана Мазепи. Також варто пам'ятати і про обмеження на мосту метро у зв'язку з ремонтом. Там перекриті дві смуги у напрямку центру міста. Нагадаю, кілька місяців тому експерти заявили, міст метро в аварійному стані, будь-якої миті може обвалитися. Капітального ремонту він не бачив десятки років. Дивіться далі у фактах. Путін, коли на пенсію, в Росії протестували проти пенсійної реформи, сотні затриманих. Десятки унікальних машин та мотоциклів. У Запоріжжі стартував фестиваль ретротехніки. На США насувається ураган, президент Молдови потрапив в аварію та огляд соціальних мереж не пропустіть далі. Тропічний шторм Флоренс зміцнів до урагану та насувається на східне узбережжя Сполучених Штатів. Синоптики, аналізуючи супутникові знімки, прогнозують, що він накриє суходіл вже сьогодні. Буревій несе зливи та потужний вітер швидкістю 120 км на годину. Не виключають, що з нинішньої слабкої першої категорії його небезпечність виросте до третьої, а то й вище. Жителі штатів Південна Кароліна та Вірджинія готуються до приходу негоди, запасаються провіантом і питною водою, зміцнюють мішками з піском будинки. В регіоні оголосили надзвичайний стан. Зросла кількість жертв потужного землетрусу, що сколихнув минулого тижня японський острів Хоккайдо. За останніми даними, загинули 42 людини. Пошуково-рятувальна операція ще триває. Тим часом тисячі евакуйованих досі залишаються у тимчасових притулках. Коли вони зможуть повернутися додому, невідомо. Нагадаю, підземні поштовхи становили майже 7 балів. Зруйновано багато будинків. Землетрус спричинив страшні суви та пошкодив електромережу острова. Майже 800 затриманих традиційно з побиттям та свавіллям правоохоронців пройшли акції протесту в Росії. Люди вийшли проти пенсійної реформи. Уряд планує збільшити росіянам пенсійний вік. Чим завершилися мітинги, знає Оксана Лотоцька. Я смотрю, Путін
На протести під таким гаслом перетворилися напередодні мітинги проти пенсійної реформи в Росії. Більшість акцій узгодили з владою, але в Москві та Петербурзі їх так і не дозволили провести. Тож на вулиці стягнули ОМОН та автозаки. В них масово вантажили протестувальників. Із затриманими не церемонили. Хто опирався, били. Є поранені, але скільки – невідомо. Загалом в Україні за грати, за даними правозахисників, потрапили 839 людей. Найбільше – 391 затриманий у Петербурзі. Не шкодували навіть дітей, схопили 10-річного хлопчика. Він плакав, коли його вели в автозак. Нинішня акція загалом вирізнялася від попередніх великою кількістю молоді. Люди середнього віку, яким до пенсії ближче, говорять про перспективу реформи емоційніше. Вони обурені тим, що гроші з пенсійного фонду влада регулярно перекидає на залатування дірок. У нас хороші доходи від пенсії, а вони все одно вигрібають оттуда постійно це все, вигрібають. І за це ніхто не несе відповідальність. Чому вони не створять закони, які не дозволяють вигрібати пенсійний фонд? Загальнонаціональний день протесту запропонував провести опозиціонер Олексій Навальний, та сам участі в акції не брав. Наприкінці серпня його арештували на 30 діб. Пенсійна реформа неабияк розлютила росіян. Уряд планує збільшити пенсійний вік для чоловіків до 65 років, для жінок – до 63. Навіть рейтинг Путіна впав. Саме його, вже не ховаючись, росіяни звинувачують у тому, що в країні виникла така необхідність. Чому він має у мене витаскувати мої законні гроші, які я в течение всієї своєї житті там відчисляв кудись, він відчисляв, ти відчисляв. Все отчисляли, і він у кожному залез в карман, тобто нагло. Путін уже пояснив потреби змін. Та це не допомогло. Росіяни налаштовані боротися за скасування нововведень. Попри кийки, сльозогінний газ та автозаки. Оксана Лотоцька, Факти ICTV. Масові протести відбулися в Росії на тлі місцевих виборів. Напередодні там обирали губернаторів, депутатів, а у деяких містах – мерів. Чинний керманич Москви єдинорос Сергій Собянін вже себе оголосив переможцем мерських столичних перегонів і публічно подякував своїм виборцям, хоча остаточних результатів ЦВК ще не оголосили. Екзит-поли пророкують Собяніну 74% голосів. Сама ж явка в Москві цьогоріч була доволі низькою. За мера прийшли віддати свої голоси менше ніж третина виборців. Напередодні пройшли вибори і у Швеції. Парламентські майже порівну розділилися голоси за правлячий блок на чолі з соціал-демократами та опозиційний альянс правоцентристів. За попередніми даними екзит-полів, і ті набрали близько 40% голосів. Жодна зі сторін з такими результатами сформувати уряд сама не зможе. Значно укріпила свої позиції антиіммігрантська правопопулістська сила «Шведські демократи». За неї віддали голоси майже 20% виборців. Посилення її позиції пояснюють зростанням антиіммігрантських настроїв в Україні, адже лише за 2015-й Швеція прийняла майже 160 тисяч біженців. Це найвищий показник серед країн ЄС в розрахунку на кількість населення. Парадом та мальовничим шоу відсвяткували напередодні північнокорейці 70-й ювілей створення КНДР. Такі видовища України називають іграми мас. Нинішня грандіозна вистава перша за останні 5 років. Участь у ній взяли понад 18 тисяч артистів і спортсменів. Вони утворили живу мінливу мозаїку, тримаючи у руках різнокольорові аркуші паперу. Тема нинішнього шоу – велична країна, тож і зображення були відповідними. Задіяли цього разу і сучасні технології, зокрема дрони, а закінчили все феєрверком. Раритетні й унікальні. В Запоріжжі стартував перший фестиваль ретротехніки. Тут автівки і мотоцикли, яких ви навряд чи побачите на вітчизняних дорогах. Вони є лише в музеях та приватних колекціях. Як відновлюють ретротехніку, такий фейс-контроль проходять машини, аби потрапити на фестиваль. Дивіться далі. Так співає шестициліндровий двигун справжнього Бьюіка Спідстера – американського спортивного автомобіля 1921 року випуску. Свого часу цього красення зібрали для участі у перегонах на виживання. Але й тепер він готовий підкорювати траси. Понад сотня ретроавтівок з'їхалися до Запоріжжя із різних куточків країни для участі у фестивалі «Ретро Мотор Фест ЮА». На відміну від інших подібних заходів, головна особливість тут – своєрідний фейс-контроль для техніки. Машина повинна бути на ходу, вона повинна бути повністю заводська,
как можно больше процентов оригинала, до 100%. Плохие автомобили просто не запускались. Поряд з ЗІСами, мерседесами та кадилаками автомобілі трудяги Другої світової. Свій ГАЗ-67, що прийшов від військових на зміну лендлізівському Віллісу, Андрій з Нікополя реставрував 6 років. Каже, збирав по крупицях, шукаючи деталі майже по всій Європі. Деньги в цьому понятті взагалі не грають ніякої ролі. Головне – усердіє. Чтоб не бросить это дело. Главное собрать по определению машину, чтобы она была аутентичная, как говорится. На фесті представлені штучні експонати справді світового рівня. Наприклад, оцей мотоцикл «Прем'єр» виробництва Австро-Угорщини 1925 року. Знайшли під час розкопок у замку на Західній Україні та відновили лише за фотографіями. Фактично, на сьогодні другої моделі у такому стані просто немає. Їх не в Україні, їх взагалі в світі. От ми скільки шукали в інтернеті, скільки свідчень, фотографій, їх взагалі немає. З 2014 року, як тільки в Австро-Венгрії було переведено производство, їх не залишилось. Повністю на ходу він їздить. На відновлення одного ретроавтомобіля може йти від півтора до десятка років. Але задоволення, як кажуть власники, від поїздок на такому авто порівняти неможливо ні з чим. До того ж, де б не з'являлася така ретротехніка, вона завжди викликає підвищений інтерес та не залишає нікого байдужим. Людям влажить дуже багато труда, багато грошей. Как бы, ну, видно, человеческий труд, душа вложенная, ну, очень много хорошего, приятное ощущение. Есть машины, которые часто не увидишь, даже если очень захочется, даже если заплатишь. Поэтому, конечно, классно. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, «Факти», ICTV. Президент Молдови Ігор Додон потрапив в аварію. В його кортеж влетіла вантажівка на трасі Кишинів-Калараш. Машина президента та джип охорони перекинулися разом із Додоном. В авто були його мати і один із синів. Все обійшлося без важких травм. Таке повідомлення з'явилося на сторінці Додона у Фейсбук за кілька годин після ДТП. ЗМІ повідомили, що постраждалих оглянули в лікарні. В президента декілька подряпин та синці. Далі не пропустіть наш огляд соціальних мереж. Усе найцікавіше, що обговорювали користувачі, зібрала для вас Марта Вишневська. Усім привіт! Наступні кілька хвилин про реакцію соцмереж на найпомітніші події тижня. Інцидент на заводі «Кримський титан» в Армянську користувачі соцмереж в один голос називають екологічною катастрофою та хімічною атакою. Люди активно викладають фото з випаленими полями та знищеними деревами, окисленим залізом і транспортом. Кажуть, усе це наслідки кислотного дощу, який пройшов після витоку хімікатів. Користувачі занепокоєні і поширюють інформацію про отруєння та погане самопочуття. А от окупаційна влада ситуацію замовчує і запевняє, що на півострові все гаразд. Анализы воздуха, почвы и воды прекрасные. Цифр нет. Все классно. Дождь пошел и жара спала. Фрукты, овощи. Вкусняшка. Аксенов. Тим часом росіяни ледве не наробили шкоди на міжнародній космічній станції. Російський корабель «Союз», який зістикувався з МКС, прибув із пробоїною у корпусі. Усе через те, що на заводі якийсь працівник випадково просверлив дірку в кораблі. І аби його не покарали, швиденько заліпив її клеєм. У космосі клей висох і сталася розгерметизація. Синьою ізолентою треба було, а не клеєм каким-то. Директор Роскосмоса Рогозин заявил, что обшивку «Союза» могли продырявить в космосе изнутри. Наверное, вбивали гвоздь, чтобы повесить портрет Путина. Однак справжнім героєм інтернету став винахідник Ілон Маск. Він дав інтерв'ю американському ведучому подкастів Джо Рогану. На пропозицію блогера Маск у прямому ефірі закурив марихуану. Навіщо зробив – незрозуміло, але в мережі це спричинило немало хайпу. Акції компанії Tesla одразу ж впали майже на 7%. Ілон Маск на іспитаннях альтернативних способів виходу в космос. Настроєння Ілон Маск. У США набирає обертів флешмоб із гучною назвою «Just Burn It». Американці масово палять кросівки фірми Nike та відрізають лейби з одягу. Скандал спричинив рекламний ролик на честь 30-річчя гасла Nike «Just Do It». У ньому знявся одіозний футболіст Колін Капернік. Колись він перед матчем відмовився вставати під час виконання гімну Сполучених Штатів. Так чоловік протестував проти жорстокого ставлення поліції до афроамериканців. Патріотичні американці обурилися і зацькували спортсмена. А тепер ще й сталося необережному Найку, який запросив Каперніка у свою рекламу. Ха-ха-ха!
Літо і відпустки закінчилися. І тисячі людей повертаються до робочої рутини. Втім, автори наступного ролика доводять, що завдяки винахідливим колегам на роботі не завжди нудно. А я бажаю вам продуктивного тижня. Побачимось. Марш «Такс» відбувся у Кракові. Його проводять вже 24-й раз і приїздять сюди обожнювачі «Такс» з різних міст Польщі та з-за кордону. Поки експерти обирають переможця у категорії «Ти і твоя такса», власники чотирилапих можуть допомогти безпритульним собакам чи проконсультуватися у ветеринара або інструктора. Шукають на марші й нових господарів для псів. Цього разу прилаштовували старенького Латка, який чекає на новий дім ось вже 3 роки. Також тут можна переказати гроші, принести корм та інші необхідні речі для собачих притулків. Я спеціально приїхала сюди колись, щоб взяти Дейзі собі з притулку до Німеччини. Тепер ми щороку приїжджаємо з нею на цей марш і беремо участь у конкурсі. Вже маємо тут багато друзів. Наразі це усі факти. За мить не пропустіть спорт із Андрієм Ковальським. Ну, наступний випуск фактів о 12:45. До зустрічі. Доброго ранку. Збірна України з футболу не програє у Лізі Націй УЄФА. У другому турі команда Андрія Шевченка у Львові мінімально здолала Словаччину 1-0. На Львів-арені грали без глядачів. Так УЄФА покарала нас за поведінку вболівальників ще під час відбору на чемпіонат світу. Перший тайм суперники провели без голів, а єдиний переможний м'яч наприкінці матчу забив Андрій Ярмоленко. Він бездоганно виконав пенальті, який зробив Віктор Циганков. Хоубек Вестгему одразу міг подвоювати рахунок, однак з кількох метрів влучив у голкіпера гостей. Тож після 2 матчів збірна України лідер групи 1 у дивізіоні Б. Свій наступний матч у Лізі Націй синьо-жовті зіграють 16 жовтня у Харкові проти Чехії. Хороша гра, рахую, в тактичному плані. Ми повністю переіграли команду суперника. Там багато зірок. І була ігра до забитого гола. Ми знали перед ігрою, що не буде так багато моментів, як в ігрі з чехами. І тому я рахую, заслужена перемога, і ми свій шанс використали. Ми знаходимося в правильному направленні. Ну, для того, щоб говорити о якихось результатах, їх треба спочатку достигати. В інших матчах першого ігрового дня другого туру в елітному дивізіоні чинні чемпіони світу французи показали майстер-клас збірні Нідерландів 2-1. А ось у Лізі Бі збірна Уельсу після розгрому Ірландії у Кардіфі у суху в гостях поступилася збірні Данії 0-2. У третій за силою Лізі Сі Кіпр здобув сенсаційну вольову перемогу над Словенією 2-1, а Болгарія мінімально тріумфувала над Норвегією. У Лізі Ді переможно завершили день Грузія, Македонія та Ліхтенштейн. Сьогодні в елітному дивізіоні Ліги Націй дебютує збірна Португалії. На стадіоні Естадіо Далуш у Лісабоні Селосао приймають Італію. Навіть без головної зірки португальців Кріштіану Роналду наставник команди Фернандо Сантуш готує справжнє випробування для підопічних Роберто Манчині. Нагадаю, італійці у першому матчі Ліги здобули важку нічию з поляками. Через травму з квадри Адзури не зіграє нападник Маріо Балателлі. А у португальців поза грою залишився захисник Рафаель Грейру. Але навіть попри це, експерти фаворитом вважають Португалію. На їхню перемогу відводять аж 40% успіху, тоді як італійцям залишають 30%, така ж вірогідність нічиєї 30%. Спонсор передачі «Парі Матч» грають вони, виграєте ви. Неймовірний Новак Джокович знову вписав своє ім'я в історію тенісу. Серв третій виграв у Нью-Йорку титул Grand Slam. Історична для Джоку подія сталася цієї ночі на американських кортах Flushing Meadows. У фіналі US Open 31-річний Новак не залишив шансів Хуану Мартіну Дель Потро. Ця перемога тим більш значуща, якщо подивитися на сезон серба. Після Australian Open йому зробили операцію на лікті, а він уже повернув собі найкращу форму. І слід за Вімблдоном та Цинциннаті тріумфував і в Нью-Йорку. 6-3, 7-6, 6-3. Це 14-й титул Новака Джоковича в кар'єрі. І за цим показником він зрівнявся з легендарним Пітом Сампрасом. Піт Сампрас – великий тенісист. У дитинстві він був моїм ідолом, і саме завдяки йому я вирішив піти на теніс. А нині я стою пліч-опліч з ним, і це неймовірно. Якби ще в лютому мені хтось сказав, що через півроку після операції буде таке можливим, я б не повірив. Але сьогодні моя мрія стала реальністю.
Зі сльозами на очах свій трофей у жіночій сітці US Open піднімала Наомі Осака. Вперше японка виграла турнір Grand Slam, але мить радості зіпсувала опонентка. Серена Вільямс у фіналі здійняла галас, бо їй здалося неправильним рішення судді. Ба більше, американка облаяла рефері та звинуватила в сексизмі. Цей матч Вільямс програла, а потім отримала ще штраф на 17 тисяч доларів. Втім, вона навряд чи його навіть помітить. Фіналістка заробила 1 850 000 доларів. А от глядачів неприємний осад залишився. Хокейний клуб «Донбас» не зумів виграти міжнародний турнір «Донбас Open Cup», який напередодні фінішував у Дружківці. Команда Юліуса Шуплера в останньому матчі обіграла майбутнього чемпіона клуб «Земгале» з Латвії, але у підсумку поступилися за різницею шайб. Загалом у турнірі, окрім господарів «Донбаса» та нових чемпіонів «Земгале», взяли участь ще дві найкращі українські команди – «Кременчук» та «Білий Барс». Кожен із суперників грав по три матчі, і в останньому зійшлися «Донбас» та «Земгале». Донечани програли перший період 2-3, але зуміли вирвати перемогу в матчі 4-3. Втім, цього виявилося замало. Трофей поїхав до Латвії. З учетом того, що ми сьогодні виграли, емоцій положительних мало. Головне було, це кубок, але все проїхали, це предсезонний турнір. Є ошибки, є над чим працювати, тому добре, що це предсезонки. Далі будемо виправляти ситуацію. Третю поспіль перемогу світовій серії Red Bull Cliff Diving здобув Гаррі Хан. Британець виграв передостанній етап сезону в Боснії та Герцеговині. Навіть більше, Хан став першим спортсменом, який двічі поспіль став чемпіоном у Мостарі. Шестиразовий чемпіон світу зумів випередити усіх суперників. Срібло дісталося Міхалу Навратілу з Чехії. А найбільша несподіванка етапу – Каталін Преда. Румун потрапив на змагання як власник Wild Card, але приголомшив навіть суддів. Він наважився виконати надскладний стрибок з 27 метрів і зробив це бездоганно. Перемога Ханта вивела його в лідери загального заліку світової серії. Заключний етап відбудеться 23 вересня в Італії. Що ж, це все про спортивну мить. Наступні факти 12.45. Не пропустіть.